Вітаю, це програма «Точка зору», і сьогодні її висловлює наша гостя Світлана Гапоник, голова Асоціації фермерів та приватних землевласників у Харківській області. Рада вітати вас, пані Світлано, в нашій студії. Доброго дня. Тема така актуальна сьогодні, про що хотілося б поговорити з вами, як з особою, яка представляє певні, можливо, інтереси доволі такої великої верстви населення, зокрема Харківської області. Сьогодні дуже актуально обговорюється питання законопроєктів, що стосується земельної реформи. Йдеться про формування ринку землі, про можливе зняття мораторію на продаж землі сільськогосподарського призначення. Ініціатива сприймається неоднозначно в суспільстві, і навіть самі депутати в парламенті також неоднозначно ставляться до цієї ініціативи. Разом з тим, ініціатори законопроекту наводять соціологічне дослідження, де йдеться, що 75% населення на сьогодні нібито за введення земельного ринку. Якою є позиція тих, хто безпосередньо працює на землі і планує це робити надалі? Хочеться по цьому питанню сказати таке, що земля конкретно в Конституції нашій, стаття 13-та, земля і надра, атмосферне повітря, водні та інші природні ресурси є об'єктами права власності українського народу. Народу, тобто це нас всіх, мене, вас, ваших дітей, наших правнуків, внуків. Це все власність нашого народу. Не тих одних людей, які тільки зараз працюють на цій землі, а це власність нашого народу, це наше майбутнє, наших дітей і правнуків. Нам вже говорять автори законопроєктів, що пропонують продавати землю, що, мовляв, якщо це власність людей там, то люди мають отримати можливість розпоряджуватися майном, я не знаю, наскільки коректно називати землю таким майном. Щодо, якщо конкретно дійсно там сьогодні... Будемо казати про майно, землю як майно. Будемо взагалі казати про народ і взагалі про власність на землі. Якщо ми кажемо про власність на землі, то у нас власникам, якщо ми будемо дивитися цільові аудиторії, про які кажуть. Тобто ми зараз кажемо пайщики, звідкіля вони взялись? Були колгоспи, їх розпаювали і дали людям, у яких не було ні техніки, ніякого снаряду для цієї роботи, дали їм і, будь ласка, працюйте. Для чого? Для того, щоб ми зробили малий і середній бізнес. Але інструментів ніяких не дали. Не було ні кредитування, не було нічого. От просто ідея якась прийшла до когось, і вони взяли і знищили те, що вже було, і розпаювали, і дали пайщикам цю землю. Людям, які просто працювали в колхозі. Хтось був комбайнером трактористів, да, він мог сісти на комбайн і на трактор, якщо він його взяв собі, і він мог обробляти землю. Але ж були інші люди, які просто досталася ця земля, тому що вони оказались в нужному місці, в нужне время. Все. Багато цих людей вже померло. Багато людей, які цим не скористувались. І дуже багато людей, які конкретно мають паї, і їх уже взагалі нема ніде. То земля повинна даватись тим людям, які працюють на цій землі. Працюють. А чому вони повинні взагалі продати цю землю? Вони хочуть її продати. Отримали паї, і от ви говорите, а вона їм не потрібна, випадково дісталася земля, і ось такі люди можуть продати. І продати тим, хто хоче, можливо, обробляти землю. Якщо говорити, і чимало таких людей, хто хотів тоді, на сьогодні вже взяли в оренду. І, зокрема, і ви, напевно, представляєте, як голова Асоціації фермерів та приватних землевласників, якщо говоримо про фермерство, тобто люди, які мають хисти до цієї справи, напевно, на сьогодні якось знайшли можливість, аби скомпілювати в своїх руках якісь обсяги цих паїв, ділянок і обробляти цю землю. Ми будемо казати, якщо нам каже президент про те, що у нас таке, який обман був записаний в Конституції, що все принадлежить право народу, що ми не можемо розпоряджатися цією землею. Але ж подивіться, пане президенту, це народ. І це ваша задача – життєдіяльність цього народу. А народ, який працює на цій землі, він виробляє додавлену стоїмость. І якщо фермер взяв паї, тому що якийсь президент на цього зробив якусь помилку в цьому розпаюванні, і люди, тепер фермери, виплачують цим людям, які працюють. За що? За те, що вони просто там оказались в нужному місці?
А людям, які були фермери, дали землі постійного користування, вони на них працювали, вони робили на них, а потім всі ми помираємо. Створене фермерське господарство, вони працюють на землі, отримували від 300 гектарів, від 30 до 50, до 100, не більше. Це був фермер, і це була сама погана земля. І цю землю взяли, вони її обробляли, і обробляють, платили налоги. А тепер що у нас є? Людина померла, і землю, і фермерське господарство є, землі нема. Нема землі, її забрали. Не дають права навіть переоформити цю землю. Ну, можливо, введення саме ринку землі і дасть можливість купувати фермеру землю. От позиція скажіть, на сьогодні, будь ласка, давайте подивимося. Яким є ставлення до можливого введення ринку землі? Давайте подивимося. Фермерів. Пайщик і фермер, який працював на цій землі. Пайщик отримав землю і ніколи на ній не працював. Він тільки отримував гроші від фермера за це. І все. Фермер, який працював на цій землі і ще взяв ці паї у другої людини, щоб їх обробляти, зараз він повинен, у нього повинні забрати цю землю, і він повинен викупати цю землю. Та він її вже викупив 10 разів. І це в цьому законі є. Я сама лічно, сама президенту казала про це. Будь ласка, не знищуйте цих людей. 26 тисяч людей, у яких землі постійного користування. 26 тисяч. Це велика цифра. У нас фермерів, хтось каже 28, а хтось каже 40 тисяч. І більше з цих людей, вони конкретно мають цю проблему. І на них ніхто не звертає уваги. Звертають уваги тільки на тих, хто ніколи не працював на цій землі і хоче цю землю продати. Все. Та купіть у них землю, купіть і дайте право володіння тим, хто на ній працює. Дайте право людям робити на цій землі. Ті фермери, які хочуть і які працюють. А ви хочете її продати. Що значить продати? Якщо ви її продасте, ви ніколи більше її назад не отримаєте. Ніколи. І в цьому законі ми кажемо про цей закон 2178-10. В ньому поправок, вони вносять його на голосування, в нього науковці дали 14 листів. Це не корелізація з другими законами. І ми такий закон вносимо на голосування? Та що ж це таке діється? Це ж взагалі безлад, безлад. Тобто це ми кажемо про те, що нашу країну просто прийшли і просто хочуть все продати, продати, продати. Нічого більше нема. Нічого. Так розумію, що одна земля стала. Виступаєте проти того, проти введення, проти скасування мораторію на продаж землі, проти введення ринку землі. Чи все-таки припускаєте, що в якісь, можливо, якщо у вас є так чимало зауважень до тих законопроєктів, які сьогодні розглядаються в парламенті, можливо, є якась, маєте альтернативу, тобто в іншому вигляді законодавства, там, про ринок землі може бути прийнято і може бути ефективним, на вашу думку? Всі ці закони, які зараз подались, це все закони, які треба відкласти просто зараз же. І почати розглядати ці питання. Якщо ми кажемо про землю, ми хочемо так, відкрили ринок землі, і тут ми паралельно робимо інвентаризацію землі. Давайте спочатку розберемося з цією землею, проінвентаризуємо її, подивимося, відкіля ця земля у кого взяла, як її купили, чи її не купили, це правильно чи неправильно, подивимося на тих людей, які працювали на цій землі, чому потрібно знищити людину, яка мала землю, і потім вона померла, в неї ціла сім'я працює на цій землі. Чому її треба знищити, цього фермера? Чому постійно говорити про знищення фермерства? Які от конкретні фактори, на вашу думку, є от загрозою дійсно, що якось від введення ринку землі фермерство постраждає в Україні? Ну, дивіться, я буду казати про себе. Я фермер. У мене є фермерське господарство. У мене мама померла. 30 гектар землі. Ми працювали на цій землі. І землю забрали. І я її в своїм віці вже не зможу купити. У мене поїхали діти з села. Тобто наразі говорите про те, бачу, що дуже болюча для вас ця проблема, говорите про те, що фермер або людина, яка сьогодні, ну, можливо, там не мала якихось там статків, не мала якихось там таких от вже землі до цього, якщо сьогодні виникло бажання взятися і займатися малим фермерством, на сьогодні це нереалістично, от, на вашу думку?
Ну, люди, яких уже є земля, і які можуть ще купити цю землю, тобто для цього не створені ніякі умови. Ті умови, які у нас були, концепція, яка була до цього, працювала, то тоді у нас були дуже такі гарні державні програми. І фермери, малі фермери, вони дуже повірили в государство, в державі. Вони повірили в те, що потрібно, можна взяти ці кредити. Без відшкодування кредити фактично составляли 1-2% річних. Це була така гарна дуже програма. Можна було купити техніку, відшкодування за матеріал, до речі, послуги. Можна було створювати кооперацію. Тільки треба більше було розмовляти, може, з ними, комунікувати, казати, що це є. І тоді люди повірили, так? І тоді вони вибрали цей мільярд, то був фермерський мільярд. На цей рок було 800 тисяч. Багато ще осталось цих грошей. Але ж на наступний рік нам взагалі нічого не закладають. Зовсім нема цих грошей. Нас нема. Роблять пакети банки. І от я бачу, в одній кореспондент пише, пакети розробляють, ОТ-банк розробляє один для дрібного фермерства із земель банком від 500 до 2000 гектар. Це дрібний фермер? Поняття фермера. Фермером стала людина, коли вона конкретно взяла цю землю і зробила фермерське господарство, і їй давали 30 до 100 гектар. А тут від 500. Скажіть, будь ласка, де ми є? Ми кажемо спочатку одне. І кажемо, що це так добре, і ми 70 у нас чи 7 мільйонів у нас людей, які хочуть продати землю. Чому ж вони такі бідні, нещасні? А 4 мільйона одноосібників, які конкретно могли стати фермерами, які могли стати особистими селянськими господарствами, сімейними фермерськими господарствами, ми їм даємо на це можливість? Вони в тіні, в сірій зоні. Я розумію, що у нас зараз в землі така корупційні схеми творяться, що просто жах. Їх треба викривати. Але ж давайте спочатку викриємо ці схеми, а ці схеми всі знають. Всі знають. Знають, як по 2 гектара дають атошникам, а потім атошники тут же через день ці гектари продають. Як можна дати землю і її зразу продати? Ви говорите про те, що іноді люди, так, фермери, колись отримавши так на тих якихось пільгових умовах, держава давала ті там 30 або 50 гектарів на ведення малого фермерства, повірили, почали, але на сьогодні не можуть купити, викупити у держави ці гектари. Йдеться про, можливо, неефективність. Якщо всі ці роки ефективно велося господарювання, то, можливо, якщо це ефективний менеджер, ефективний фермер, то міг би вже за цей час якось накопичення зробити? Можливо, такою є мотивація? Ми будемо казати про накопичення. Фермер і земля – це, перш за все, це погодні умови. Це погодні умови. Вимерзло, замокло, не виросло, ринок збито. НДС був, тепер нема. Розвиток самого державного фермерства, як розвиватися. В цьому році практично гарний врожай. Але як його продати? Яку ціну ставлять? Люди в ноль не виходять, в ноль. І якщо це великі фермери, так у них є якийсь жировий ще запас. А маленькі фермери до 500 гектар, це ж маленькі фермери, у них нема жирового запаса. Якщо вони щось купують в кредит, то це у них на декілька років, не на один, не на два, не на три. Хто виставляє, визначається із ціною? Я так розумію, ви говорите про демпінг цен. Хто це робить? Хто це робить? І навіщо? Навіщо? Навіщо роблять для того, щоб ми конкретно не могли купити? У нас не було грошей у фермерів. І ми не могли купити цю землю, яку будуть продавати. Тобто вже зараз в цьому є перший шаг. Ти маленький, в тебе нема стільки грошей, і ти не купиш. А якщо ти будеш в банки в кредити брати, і 4,5 мільярда, хоча нас там не заложено ніде, нас же нема, нам просто не дадуть цих грошей. Вони дають грошей всі заложили. Другий продукт – від 30 тисяч гектар до 100 тисяч гектар. І третя група – це найбільші холдинги. І це все 4,5 мільярда. Тобто дрібне. А де ми? Нас взагалі нема. А якщо нас нема, то нема і села, нема і розвитку місцевого самоврядування, і нема тих
об'єднаних територіальних громад, тому що діти поїдуть, внуки теж поїдуть, а старики, вони вимруть. Поясніть, який все. Зв'язок все-таки введення ринку землі і майбутнє об'єднаних територіальних громад, ну, про які ми сьогодні говоримо, ну, як про перспективи, одну з найкращих для України в контексті децентралізації? Ми кажемо про ринок землі і про децентралізацію. Якщо буде можливість надавати землю, зможуть купувати об'єднані територіальні громади, так? То тоді вони зможуть у тих людей, які, якщо ми ринок землі в ідеалі відкрили. Ми провели інвентаризацію, ми розібрали з корупціонерами, ми не даємо можливості іностранцям купувати цю землю, іноземцям купувати цю землю. Все в ідеалі. Ну, але ж люди є, які хочуть продати. Добре, давайте будемо давати можливість об'єднані територіальні громади взяти цю землю і потім її віддати в оренду тим фермерам, які працюють в цій місцевості, які живуть тут. Який у них є дом, хата, він там працює дуже довго, він буде дбати про школу, про дитсадочок, про дорогу, по якій він їде. Тому що він живе в цьому селі, і коли я живу в селі, то я знаю всіх навкруги. Я прийшла в магазин, і мене знають, що я їла, що я робила і де я є. А якщо я щось зробила, як фермер чи як підприємець щось зробила для громади, то всі ходять і кажуть, дякуємо вам. В тих законопроєктах, які наразі розглядаються, такої можливості не передбачено? Що вас, зокрема, і фермерів Харківщини обурює в цьому? В тих законопроєктах, які розглядаються, одна особа може взяти землі 200 тисяч гектар. 200 тисяч. Тобто земля всієї України, 42 мільйона, буде поділена на 20 людей. І все. І ми бачимо холдинги, які зараз працюють. У нього є тут земля, він вирощує продукцію, а живе він десь там. Його тобто, нема ніде. Навіть не в Харкові, не в Україні. Розвиток громад від цього, на вашу думку, якось буде страждати? Розвиток громад. Його не буде просто розвитку, тому що не буде надходження в громади місцеві. І не тільки, що дивіться, зараз, якщо йде якась, ну, щось проходить у нас в селі, да? Якийсь захід. Тобто, що селищний голова чи секретар, він по підприємцям пішов, він до фермера пішов, там зібрали гроші, там зібрали. На садочок потрібно, на садочок, на школу треба, на школу. Так. І ніхто не скаже ні, ніхто. Тобто нема ні одної людини, яка б сказала ні. А ми маємо такий, ну, в нашій громаді, я живу в Печенівському районі, от до нас зайшов супермаркет. Супермаркет, який конкретно, да, він оформлює людей, у нього там дисципліна, у них все. Він платить тільки за землю, більше ні за що. Коли ми зимою до них попросили, наша селищна попросила у них, щоб вони допомогли, ми проводили захід День села, попросили у них, то вони просто не піднімали трубку. Вони зробили вид, що вони нічого не роблять. На електронки вони не відповідають. Вони сплачують, напевно, податки. Тільки за землю. І вважається, що тільки податки за якісь там НДС, всі воно інші. Не йде нічого в громаду взагалі. Ну, тільки громаду, за землю. Так. Можливо, це копійки. Розумієте, це копійки. А це буде, це цілий масив. Це тільки оце перше. Що для громади це буде ніяк. Тобто громади не буде, якщо маленьких знищить. Жити нікому там буде. Просто нікому там буде жити. Людей не буде. Потім ми будемо казати, що земля. Вони будуть вирощувати і відправляти все на експорт. Ми не зможемо казати, ні, будь ласка, ми закрили вам експорт, це їх земля. Вони не будуть нам у нас питати, що сіяти, що робити, як робити. Тому і наше сільське господарство, міністерство, мабуть, закрили, тому що треба спитати, який у вас сівооборот. І це одна з по землі, для того, щоб земля була жива, а не мертва. Ніхто цього зробити не зможе. Ну, це добре. Вони будуть робити те, що вони хочуть. І ми бачимо ці приклади. Нідра, знаходяться в одні інші природні ресурси, знаходяться на території, приналежать народу. Вода. Нам дають право пити, купувати воду.
На сьогодні тема нашої розмови все-таки просила вас зосередитися. І це те ж саме, розумієте, це ж те ж саме, це те ж саме. Це буде жахіття, якщо про воду ніхто не казав, не піднімався, але ж кожен з нас тепер воду купує. А якщо держава повинна була зробити магістралі, чистити, це їх її робота. І вони повинні це були зробити. І як, чи зробити скважини, щоб ми пили цю воду? Ні. Оце буде з землею те ж саме. Сьогодні мітингувальники під стінами Верховної Ради принесли труну із поросям як символ загибелі фермерства, зокрема тваринництва. Чому так. Тваринництво має постраждати від введення ринку землі? Тому що тваринництво, воно, тварин потрібно кормити. Тварину треба кормити. Для цього треба брати десь корм, його робити і кормити цю тварину. А якщо землю, ну є тваринництво, на 2-3 гектар я там зможу там кроліферму зробити, а де мені косити траву, де мені брати комбікорм, де мені ще що-небудь брати. Якщо рядом буде сидіти біля мене іноземець, він скаже, для чого мені твоя тварина взагалі, якщо я що взяв і мені поставки за рубіж треба робити. А продовольча безпека? Ну, ми ж, от дивіться, у нас є продовольча безпека. Зерно, якась кількість зерна, воно знаходиться в сховищах. Якщо не буде хватати, від тіля беруть і роблять борошно, для того, щоб у нас не було голоду. Скажіть, будь ласка, іноземець, який їх 20, да, буде? Ну, поки не йдеться про іноземців. Ну, будемо казати, що іноземець, він скаже, а чому я, чому я повинен вообще віддати вам в сховище, якщо я повинен взагалі продати. Про іноземців все-таки поки не йдеться, йдеться про заборону. Якщо у нас в законі, написано, в цьому законі, в тому, який є, там йде, що продаються, і ми по цьому поводу дуже казали, що це частним ліцям, да? Тобто, приватним особам. Да, приватним особам, і конкретно підприємствам, і в тому числі, в якому є іноземний капітал. І будемо казати про іноземний капітал. Ми, от, ну, будемо казати, ми з вами в іноземці з іноземним капіталом. Ви живете десь в якій країні, в якій для того, щоб гроші лежали в тебе банку, ти повинен, не тобі будуть гроші давати, як у нас на депозит, а ти повинен платити за те, що ти гроші положив в банк. І тобі треба їх кудись вкладувати. Ви мені дасте в наше підприємство, в якому ми вмісті з вами працюємо. І буде інший фермер, у якого там 100 гектар землі, конкурувати з нами. Зможе? Ні. Чи мають на сьогодні представники середнього і малого агробізнесу, фермери, своє лобі в парламенті? Як от бачиться вам? Чи маєте можливість донести ось свої якісь побоювання, свої якісь от зауваження? Крім того, що, знаю, і по Харківській області проводили акції, там і навіть дорогу перекривали, аби звернути увагу на проблему. Сьогодні от проходять такі чисельні акції під стінами парламенту, але от в якийсь спосіб, можливо, лобі в парламенті? Чи от, як вам бачиться можливість донести цю інформацію і вийти на якусь конструктивну розмову, аби були внесені ті правки, зміни, яких так прагнуть фермери? Дивіться, значить, що треба сказати про нашу асоціацію? Асоціація фермерів і приватних землевласників України, вона є в законі про фермерське господарство. І там одним із пунктів, стаття 33 цього закону, чітко прописано, що президент, у нас президент асоціації, він лобіює всі наші інтереси, він лобіює перед президентом і перед адміністрацією президента, іншими всіми структурами місцевого самоврядування і так інше. Тобто, наш президент, ми зустрічалися з президентом, з нашим Зеленським. Я теж була на цій зустрічі. Конкретно ми розмовляли і бачили, дивились один одному в очі. Тобто, порядна така нормальна людина, і ніколи не можеш сказати, що він може підтримувати. Тобто, ми йому кажемо це все, і він все це чує. Тобто, він чує, записує, каже, да, ми зробимо висновки, не він один був, була вся команда президента. Причому команда президента, вона, я з нею трошки попрацювала, я бачу, в якому вони режимі працюють, це турборежим. Тобто, я подавала, треба було там буквально з науковцями
Ми розробили програму, нас просив Тимофій Мілованов, щоб ми робили. Ми з науковцями в місті зробили цю програму. Ми вже нам цього було один день. Поки я приїхала, поки ми це зробили, обмінялись. Я відправляла, це вже було час ночі. І мені прийшла відповідь, дякую, отримав. Тобто людина працює в такому турборежимі. Потім я працювала з Висоцьким, з Мітєлєвою. Вони в 9 часов тобі дзвонять, у них ще добрий день, тому що вони працюють. І оця команда, вона така продуктивна, молода, енергійна. І коли я з ними працювала, я просто радувалася, що такі люди у нас є. Але ж чому тоді ми такі робимо, такі жахливі, такі моменти? Ну чому ми знищуємо нашу країну? Чому? Напевно. Хто цим конкретно керує? Хто? Президент? Задати це запитання цій команді. Ну, чи як намагалися? Задати? Тобто, коли ми працюємо, от щось потрібно від нас, якась інформація, то вони з нами працюють, ми спілкуємося, розмовляємо, робимо щось, вони отримують інформацію, і я повинна сказати, що вони її дуже так якби втілюють. Але ж, коли касається щось оце малого фермерства, ми кажемо одне, а в бюджеті ми бачимо друге. Тобто, ми балакаємо і з нами згідні, а в бюджеті взагалі зовсім інше. То що ж у нас буде? Ми приймемо час закон, в якому конкретно чітко прописано, хто може цю землю купити. І ми розуміємо, що нас там нема. І нас взагалі нема як фермерського класу взагалі. А якщо нема фермера, не буде і села, не буде вже і фактичної України. Тому що 200 тисяч гектар землі в одні руки – це територія. Колись нас в політології навчали, коли я колись училась, то казали, що таке держава. Держава – це територія і границя. І це було перше і основне. А потім було все-все-все. А ми зараз хочемо продати 200 тисяч гектар в одні руки, і в тому числі іноземцями. А яка у нас гарантія, що вони ще завтра там не поставлять границі і не зроблять у нас відокремлений підрозділ від якоїсь країни? Національна безпека. От зараз теж у нас національна безпека, все у нас є. Ми всі розмовляємо, всі кажемо, що у нас повинна то-то бути. Де наші прекрасні ці концепції, яка була у нас, де у нас це все для нас, для наших маленьких фермерів? Я голова фермерських асоціацій фермерів. Моє завдання – захищати всіх наших фермерів. Скажіть, будь ласка, де я це бачу? У мене є телефони Мітєлєвої, Тараса, у мене є телефони самого того самого. У мене всі є, я з ними спілкуюсь і конкретно їм пишу завжди. Ніхто нічого не реагує. Скажіть, будь ласка, так де гарантія, що вони будуть з нами взагалі спілкуватися, балакати? Ну, напевно, ще маєте нагоду звернутися, я не знаю, то там до народних депутатів, які на вашій там окрузі на ділянці. До народних депутатів ми звертаємося регулярно. Так, тобто, ми звертаємося регулярно. Комунікації на сьогодні немає. Так, нема. У нас тобто, дуже пропозиції висловлюєте, реакції не бачите. Що в такому випадку, от програма добігає до завершення, що в такому, от перекривали вже дороги, мітингують під стінами парламенту фермери, в тому числі, які наступні кроки, як відстоювати? Я не можу сказати, які наступні кроки, тобто вже на рівні мирного регулювання нас не чують, а що далі буде, я не можу сказати, тому що це вже якби не мої компетенції. Те, що можна, я якби робила, казала і казала вищим посадовцям, але ж не почули. Ну, на відміну від посадовців, ми на сьогодні вашу думку почули її наші глядачі. Дуже дякую за розмову, щиру, таку змістовну. Хочу подякувати нашим глядачам за увагу, нагадати, що це була програма «Точка зору». І висловлювала її сьогодні голова Асоціації фермерів та приватних землевласників Харківської області Світлана Гапонник. На все добре.